За 12 років у цій службі мені довелося зіткнутися з чималою кількістю страшних і навіть незбагнених речей, але ніщо з цього не зрівняне з тим, що я побачив нещодавно. Пошуки на воді, важка праця, сповнена похмурих моментів. У лісі зниклу людину можна знайти живою навіть за кілька днів, але коли виклик надходить до нас, майже завжди йдеться про підіймання тіла. У воді людина довго не протримається. Я не можу сказати, де саме живу, але це північний район, відомий своїми водними розвагами. Риболовля, каякінг, дайвінг, що завгодно. Наші води здобули собі славу серед любителів екстриму, але не варто думати, що тут курорт. Вода в нас крижана, а течія часом нещадна. Працювати тут рятувальником – справа нелегка і багато хто не затримується. Є кілька старших хлопців, які займаються цим довше за мене, але я один із найдосвідченіших. Як я вже казав, наша робота – це переважно підіймання тіл, особливо в цих місцях. Ми витягаємо з води більше живих лосів, ніж живих людей. А якщо надходить виклик про зниклу дитину, у таких випадках співчуття можна висловлювати майже одразу. Такі вже тутешні води. Наше невелике містечко лідирує в країні за кількістю потопельників. Але попри це ми продовжуємо шукати і зазвичай знаходимо. За свою кар'єру я не раз думав про те, щоб піти. Багато хто кидає після першої ж знахідки. На навчанні ми намагаємося підготувати новачків, розповідаємо, як вода може спотворити людське тіло, але ніхто не буває готовим до того, що побачить насправді. Розпухлі до невпізнання трупи – звичайна річ. Іноді вони ледь нагадують людей. Не кожен здатен пережити таке видовище, але я продовжував. Я казав собі, якщо не я, то хто? Однак те, що я побачив минулого тижня, змусило мене всерйоз замислитися. Дзвінок надійшов близько 11 ранку. Батько з 10-річним сином вирушили на риболовлю. Якоїсь миті чоловік випадково загнав собі гачок у палець, переколовши його наскрізь. Він пішов до машини по аптечку, але коли повернувся, сина вже не було. Почувши цю історію, я лише мовчки опустив голову. Останній місяць майже не припинялася злива, і течія була сильніша, ніж будь-коли. До того ж стояв незвично холодний для сезону день. Останніми тижнями зникло кілька людей, і багатьох із них досі не знайшли. Надії на те, що хлопчик залишився живим, майже не було. За годину я з кількома іншими водолазами вже був на місці. До нас прямувала велика команда рятувальників із сусіднього міста. Ми поговорили з батьком, прочесали ліс, сподіваючись, що хлопчик просто заблукав. Але невдовзі стало зрозуміло, що його доведеться шукати в річці. Досить було ступити крок у воду, щоб зрозуміти – дитину вже не врятувати. Течія була настільки сильною, що навіть мені, досвідченому водолазу, було важко триматися. Ми обшукали всі околиці, а коли прибули додаткові рятувальники, розширили зону пошуку. Але хлопчик немов розчинився у воді. Я був здивований. Я не сподівався знайти його живим, але був майже впевнений, що виявлю тіло. Проте не було жодних слідів. Сонце вже хилилося до заходу, а повітря стало крижаним. Ми збиралися призупинити пошуки до ранку, аж тут я помітив дещо. Поряд із річкою багато русел пересохлих струмків. Вони давно заросли чагарником або були перекриті людьми. Зазвичай ми не звертаємо на них уваги. Але після тижнів дощів одне з цих русел знову наповнилося водою, і потік у ньому був досить потужним, щоб забрати дитину. Струмок перетинав вигин річки, з'єднуючи її у двох точках. Я простежив за його течією і зрозумів, що хлопчик міг опинитися за межами нашої початкової зони пошуку. Підійшовши до місця, де струмок знову впадав у річку, я відчув, як усередині наростає тривога. Є одне місце в річці, куди не повинні заходити навіть рятувальники-водолази. Його називають «погана вода». Ця ділянка займає приблизно 100 ярдів і тягнеться вздовж одного боку річки. Навколо неї густа рослинність, тому туди рідко запливають люди. Але в цих водах зникає занадто багато людей. Від самого початку моєї роботи в пошуково-рятувальній службі мене застерігали: не запливай у погану воду. Казали, що підводна течія там настільки сильна, що навіть досвідченого плавця затягне вмить. Не наближайся до поганої води, повторювали старші водолази.
Струмок впадав у річку якраз посеред поганої води, а я завмер, прикусив губу. Якщо я повернуся і повідомлю про це іншим, мене зупинять. Ніхто не дозволить мені пірнути туди. Але в глибині душі я відчував, тіло хлопчика, певно, заплуталося у водоростях десь поблизу. І якщо я зможу його знайти, я не міг стерпіти думки, що ця дитина лежить там, глибоко під водою, повільно розбухаючи і розкладаючись, поки її батьки чекають хоч якоїсь звістки. Погана вода не виглядала такою вже страшною. За роки роботи я бачив куди брехливіші течії, але я знав, що вода підступна. Варто пірнути, і підводна течія понесе тебе, перш ніж ти встигнеш це усвідомити. До того ж, я не мав права занурюватися сам. Я вже збирався повернутися, але щось мене зупинило. Я стояв на березі, дивився на річку, думав про хлопчика, потім надів спорядження і спустився у крижану воду. Перше, що я помітив, течія тут була навіть слабшою, ніж у решті річки. Вода вела в темряву, і я пірнув глибше, очікуючи, що потік посилиться нижче, але сталося навпаки. Чим глибше я спускався, тим тихішою ставала вода. Я занурювався все далі, поки переді мною не почали вимальовуватися темно-зелені силуети. Я подумав, що нарешті дістався водоростей, але коли опинився ближче, правда відкрилася в усій своїй огидній суті. У животі неприємно стиснуло, а до горла підступила нудота, смертельно небезпечне відчуття, коли на обличчі маска. З дна стирчали незліченні руки. Спочатку я вирішив, що натрапив на цвинтар потопельників, але незабаром зрозумів, реальність була куди огиднішою. Ці руки росли з-під землі. Від плеча й донизу вони вростали в мул, а від основи розходилося тонке коріння. Немов сотні відрубаних кінцівок хтось узяв і посадив тут, як дерева. Вони були зеленими і повільно ворушилися у воді, ніби щось ловили. Вони різнилися за розміром і за віком. Серед них я побачив крихітні дитячі ручки. Вони розтискалися і стискалися в голодній судомі. І тоді я побачив його. Хлопчик. Його порожні застиглі очі дивилися просто перед собою, тим часом як ці моторошні кінцівки тягли його тіло на дно. Здавалося, вони щойно схопили його. Вони повільно затягували його в мул, огортали, впліталися в нього, немов намагаючись закопати. Він уже був занурений у мул майже по груди. Я застиг, не в силах відвести погляд. А потім я побачив інших. Щонайменше їх було 4. Вони перебували на різних стадіях розкладання. Деякі роздулися до невпізнання, перетворившись на рихлі білясті маси, що ледь виднілися з мулу. Шлунок знову скрутило, і я на силу стримав блювотний позив. Ці руки харчувалися ними, використовували їхні тіла як добриво. Щойно я виліз із води, мене знудило. Я не міг позбутися думки про ці тіла, ці жадібні руки. Вони скидалися на м'ясоїдні рослини, але були надто схожі на людські. Мене знову знудило. Я кинувся назад до нашої бази і схопив за руку одного з водолазів. Це був Мус, найдосвідченіший з нас. Він працював рятувальником уже понад 15 років, відколи переїхав сюди. Я розповів йому усе. Коли я закінчив, він лише холодно подивився мені в очі. Я казав тобі не наближатися до поганої води. У його голосі звучав крижаний тон, якого не могла пом'якшити навіть його специфічна вимова. Ти хвилюєшся про це? Я не вірив своїм вухам. Він міцно стиснув моє плече. Нікому про це не кажи. Якщо інші дізнаються, що ти пірнав у погану воду, він осікся, на мить замислившись. Це погано закінчиться. Він похитав головою, як розчарований батько. Але ж як щодо цих тварюк? Я намагався говорити тихіше, сподіваючись, що нас ніхто не почує. Скільки людей загинуло через цих клятих потвор? Заткнися, у нас є угода. Вони не просто так ростуть тільки в поганій воді. Не надумай усе зіпсувати. Я хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Він щось приховував. Він важко зітхнув, і я помітив у його погляді щось схоже на смуток. Іноді доводиться вибирати між меншим і більшим злом. Навіть найкращі рішення можуть потім не давати тобі спати ночами. Не говори про це нікому. Може, колись ти зрозумієш.
Після цього він розвернувся і оголосив, що пошуки на сьогодні завершено. Попри все, що я йому розповів, пошуки тривали ще 2 дні. На 3-й день ми офіційно їх припинили і висловили співчуття родині. Я не розумію, що чорт забирай тут відбувається. Відтоді Мус поводиться зі мною інакше. У його погляді з'явився холод, але часом він кидає на мене дивні, розуміючі погляди, наче тепер нас пов'язує якась таємниця. Я почав помічати, що інші старші водолази поводяться дивно. Що він мав на увазі, говорячи про угоду? Що це були за руки? Я думаю про те, щоб звільнитися і поїхати звідси якомога далі. Я не можу жити з думкою, що ці тварюки все ще там, що вони повільно пожирають тіло маленького хлопчика. Я хотів просто забути про те, що бачив, але хоч як би я не намагався, не можу стерти їх із пам'яті. Я хотів подумати, що я хороша людина, але настає мить, коли нестримний жах переважає почуття порядності, хоч би якою хорошою людиною ти не був. Здається, я досяг цієї межі. Я не планував цього писати, але сталося ще дещо, і я знайшов щось жахливе. Інакше це пояснити не можу. Не знаю, скільки ще зможу тут залишитися. Я більше не можу спати. Мені постійно сняться ті кляті створіння, яких бачив. Останні 2 ночі мене мучать кошмари. Усе завжди здається таким реальним. Спочатку я сплю у своєму ліжку, аж раптом із темряви навколо мене підіймаються ті руки, притискають мене до ліжка і затуляють рота. Я борюся, але вони такі сильні. Особливо пам'ятаю той клятий сморід, наче суміш прілої трави та гнилої риби. Наступної миті я прокидаюся блюючи, а по обличчю котяться сльози. Однак навіть ці жахливі сни ніщо порівняно з тим, що сталося за останні 2 дні. Особливо з тим, що я бачив минулої ночі. Не знаю, що й думати про це. Я спакував валізи, гадаю, скоро поїду. Мені треба забратися з цього клятого місця. Кілька днів тому, невдовзі після мого першого допису, мені зателефонували щодо тіла, знайденого біля річки. Холодок пробіг усередині, коли я прибув на місце і усвідомив, що його знайшли саме там, де зник хлопчик. Я підійшов до берега і побачив Муса та ще 2, які стояли над тілом. Вони стояли до мене спиною, і я чув, як один із них гнівно говорив. Він майже кричав: «Дідько, дідько, дідько!» Це був Клайд, один із тих досвідченіших водолазів-рятівників. Підійшовши ближче, я побачив, що іншим був Райан. Мурашки пробігли по спині. Усі 3 старших водолазів були в одному місці. Я пригадав, що Мус сказав мені минулого тижня, а також багатозначні погляди, якими ці 3 обмінювалися. Щось було не так. «Думаєш, це він?» – запитав Клайд. «Не будемо поспішати з висновками», – сказав Мус. «Минулої ночі я чув голоси біля річки», – раптом сказав Райан. 2 інших замовкли і витріщилися на нього. «Приманки?» – запитав Клайд. Його голос був тихим, і я ледь розібрав слова. Райан кивнув. «Майже напевно. Але ж це порушує угоду», – сказав Клайд. «Він не мав більше їх використовувати. Ну, з якоїсь причини використовує». Райан повернувся до Муса. «Є ідеї, що відбувається?» Мус почав відповідати, коли під моєю вагою хруснула гілка. 3 старших чоловіків різко обернулися, щоб подивитися на мене. Той самий холод усе ще був в очах Муса, але я також помітив нотку страху. «Нарешті ти тут», – сказав Клайд, стоячи поряд із нами, вочевидь не підозрюючи, що я стояв там уже деякий час. «У нас погані новини». Він відступив убік, щоб я міг краще роздивитися тіло. Кров застигла в моїх жилах, щойно я поглянув на нього. Мене і так приголомшила щойно підслухана розмова, а вигляд тіла лише посилив це сум'яття. Це був Майкл, один із нових водолазів-рятівників. Він лежав на спині в повному водолазному спорядженні, але без маски. Я підійшов і став навколішки біля тіла. Майкл був новачком у пошуково-рятувальній справі, і нещодавно він відвідував кілька занять, які я вів. Сльози защіпали очі, коли я дивився на нього. Що в біса сталося? Наче у відповідь на моє німе запитання заговорив Мус.
З якоїсь причини він пірнав у річці. Ми думаємо, його підхопила сильна течія, він вдарився обличчям об камінь, з нього зірвало дихальний апарат і він потонув. Я продовжував дивитися на мерця перед собою. «Чому він був у воді?» – запитав я. Троє чоловіків перезирнулися. «Ми не знаємо», – сказав Клайд. «Гадаємо, він, можливо, шукав того хлопчика, якого ми так і не знайшли». Я знав, що вони брешуть. Майкл був одним із найдисциплінованіших водолазів, яких я будь-коли зустрічав. Він ніколи не порушив би навіть дрібного правила безпеки, не кажучи вже про те, щоб пірнати наодинці в бурхливих водах. Це просто не сходилося. Крім того, була ще одна причина, чому їхнє твердження не мало сенсу. У день зникнення хлопчика Майкл був за містом, відвідував родичів. Навіщо б він повертався, якщо його навіть не було під час первинних пошуків? Він би навіть не знав, де шукати. Однак я знав, що сперечатися не варто. Я не хотів, щоб вони знали, що я щось підозрюю. Клайд і Райан не знали, що я був у поганій воді, припускаючи, що Мо зберігає таємницю. Наскільки я міг судити, так і було. Вони поводилися зі мною, як завжди. Саме тоді під'їхала швидка допомога. Інші залишили мене наодинці із тілом Майкла, поки розмовляли з водієм. Дивлячись на тіло, я зрозумів, що щось не так. На його обличчі не було жодних синців. Якби течія справді вдарила його об камінь, мав би бути принаймні синець, але не було нічого. Його обличчя було абсолютно неушкодженим. У ту мить я помітив щось дивне. З-під коміра його гідрокостюма виглядав синець. Я відтягнув гуму і побачив плямистий синьо-чорний слід, що порізував його шию. Схоже, його задушили. Мої думки миттю повернулися до тих дивних рук, які я бачив у поганій воді. Але якщо це вони його вбили, то чому відпустили мене? Це було попередження? Глибоке почуття страху тоді ж оселилося в моєму шлунку, і відтоді воно лише посилювалося. Після того, як швидка забрала тіло Майка, я повернувся додому спустошений. Того дня я не міг змусити себе нічого робити і лише сидів у холодній тиші. Тієї ночі я спав неспокійно. Мене мучили кошмари, про які я згадував раніше. Більша частина вчорашнього дня минула в такій самій холодній тиші, як і попередній. Я почувався заціпанілим. Розмову, яку я підслухав між старшими водолазами, без перестанку крутилася в мене в голові. Що вони мали на увазі під приманками? Хто той він, про якого вони постійно згадували? Я пригадував, що Райан казав про голоси біля річки. Це, мабуть, є ті приманки, про які вони говорили. Поки я сидів, моє заціпаніння зникло, і на його місце прийшла лють. Майкл був мертвий, і це якось пов'язано з Мусом та його таємницями. Ймовірно, це також пов'язано з тими приманками. Я схопив пальто і вийшов за двері. Я збирався з'ясувати, що Райан мав на увазі, коли казав, що чув голоси. Краще б я не ходив. Треба було просто залишитися вдома і забути про це. Є речі у світі, які краще ніколи не бачити. Я блукав берегом річки хвилини з 30, не чуючи нічого, крім звуків нічних тварин. Я вже збирався повертатися, коли почув щось на межі чутності. Це було схоже на чийсь голос. Звук гучнішав, коли я підіймався берегом, а поки нарешті не розібрав, що він говорив. Допоможіть, будь ласка, я не вмію плавати. Зрештою, я заблукав і наосліп продирався крізь хащі, майже не користуючись ліхтариком і покладаючись лише на слух. Нарешті голос пролунав із води просто поряд зі мною. Це був дитячий голос. Я вже збирався зайти в річку, коли щось зупинило мене. Я уважно прислухався до нього. Допоможіть, будь ласка, я не вмію плавати. Це були ті самі слова, знову і знову, наче їх програвали по колу. Тон щоразу був абсолютно однаковим. Це звучало неправильно. Голос кричав, але це не було схоже на крик справді наляканої людини. Із серцем, що колотало в грудях, я посвітив ліхтариком уздовж річки. А саме тоді я й побачив це. Обличчя, що витискалося з багнюка на березі річки. Як і руки, які я бачив раніше, воно було зелене, мов водорості, а з його країв у навколишню землю вростало коріння, наче хтось зліпив людську голову з водоростей та моху.
Рот відкривався і закривався, повторюючи той самий заклик про допомогу знову і знову, тоді як решта Допоможіть, обличчя будь ласка. залишалася Я пласкою не та вмію незворушною. Усе моє тіло тремтіло, поки я дивився на це створіння. Трохи далі у воді я побачив ті самі дві руки, що тягнулися з мілководдя, хапаючи за все підряд. Мене осяяло холодне усвідомлення. Мабуть, Майкл почув крики цього створіння про допомогу і негайно одягнув спорядження, щоб пірнути і опинитися затягнутим під воду тими цупкими руками. Ось що Райан мав на увазі під приманками. Мене нудило, поки я спостерігав, як моторошне обличчя продовжувало кричати. Крики ставали тихішими і рідшими, поки обличчя зовсім не замовкло. Потім без попередження воно сховалося в землю, зарившись у тонкий шар багнюки. Я здригнувся від думки, що це створіння перебуває просто під поверхнею. Тоді я усвідомив, що їх може бути більше. Хто зна скільки їх ховається просто піді мною. Я кинувся бігти назад до машини. Огида гнала мене дужче за страх. Повернувшись додому, я просидів усю ніч, думаючи про побачене. Мені вдалося поспати кілька годин перед світанком, але мене знову розбудили кошмари. Я більше не знаю, що робити. Тут кояться жахливі речі, і навіть якби я мав силу їх зупинити, не думаю, що хочу протистояти цій темряві наодинці. Це схоже на великий пазл, і мені бракує одного-двох шматочків, щоб скласти все докупи. Я спакував найнеобхідніші валізи, які тепер стоять біля вхідних дверей. Гадаю, я поїду. Проблема в тому, що я не знаю, куди б мені поїхати. У мене немає родичів за містом, і на моєму ощадному рахунку не те, щоб цілий статок. І все ж якась частина мене відчуває обов'язок залишитися. Як через цікавість, так і тому, що я зобов'язаний Майклу. Дідько, не тільки Майклу. Я зобов'язаний незліченій кількості людей, які, ймовірно, стали жертвами тих створінь у річці. Хіба не тому я взагалі взявся за цю роботу? Мені є над чим подумати. Якщо це мій останній допис, знайте, що я поїхав і ніколи не озирався. Якщо я таки продовжу розслідування, намагатимуся тримати вас у курсі, якщо тільки ті кляті руки не дістануть мене першим. Я вирішив залишитися тут, попри все, що сталося. Чесно кажучи, після мого останнього допису я збирався поїхати якнайшвидше, але все змінилося після похорону Майкла. Це було нестерпно важко, і йому було лише 22 роки. Його дівчина плакала без зупину, а я не міг позбутися почуття провини, дивлячись на те, як його молоді друзі несли труну на цвинтар. Його смерть не повинна була статися. Минулої ночі мені знову наснився кошмар, і цього разу він був ще страшнішим. Як і минулого разу, з темряви простягнулися руки, схопили мене, затиснули рот і притиснули до ліжка. Відразливий запах риби викликав нудоту, очі сльозилися, поки я відчайдушно намагався вирватися. Потім піднялися ще дві руки, розплющили мені очі і змусили дивитися. Зі стелі просто наді мною з'явилося обличчя. Таке саме, як те, що я бачив у воді, зелене, вкрите мохом. По щоках покотилися сльози, коли я впізнав ці риси. Це був Майкл. Навіщо ти це зробив? Сказав він, і з його рота закрапала густа чорна рідина. Я спробував відповісти, але руки, що стискали мені рот, не дали вимовити й слова. Навіщо? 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 Повторював Майкл безугаво. Його голос ставав усе більш хрипким. Я лежав там, паралізований жахом, здавалося, цілу вічність, поки він не зводив з мене очей, вимагаючи пояснень. Я прокинувся в холодному поту і міг заприсягтися, що той мерзений запах усе ще наповнював кімнату. Мені здається, що у всьому цьому винен я. Мені варто було прислухатися до попереджень про погану воду. Я не перший, хто туди пірнав, але я перший, хто побачив правду і повернувся живим. Погана вода відома не тільки серед дайверів. Про це місце існує безліч місцевих легенд. Тепер, згадуючи дитинство, я пам'ятаю розповіді про руки, що тягнуть людей на дно. Діти переповідали одне одному моторошні чутки та байки про річку. Подорослішавши, я вирішив, що це просто вигадки дорослих, які хотіли відлякати нас від річки. Я почав копатися в історії нашого міста.
Ці легенди існують стільки ж, скільки й сама річка. Навіть корінні жителі розповідали про неї історії, ставилися до річки з трепетом і страхом. В архіві місцевої бібліотеки я знайшов опис одного старого міфу, який здавався мені моторошно знайомим. Він був частиною дипломної роботи університетського професора, який вивчав фольклор. Міф розповідав про молодого чоловіка, який жив біля річки. У нього було все, про що можна мріяти. Прекрасна дружина, син, рясні врожаї, теплий дім. Але одного разу його вразила страшна хвороба. Згодом хвороба перекинулася і на його дружину та дитину. Смерть забрала їх, залишивши чоловіка одного. У нього, як і раніше, був дім і поля, але радості в житті більше не лишилося. Він годинами блукав берегом річки, сподіваючись, що колись просто впаде у воду і течія віднесе його геть від усіх бід. Одного дня, під час чергової прогулянки, він почув, як дружина і син кличуть його на ім'я. У паніці він кинувся їх шукати. Голоси запевняли, що вони живуть щасливо в річці, і благали його пірнути до них, щоб вони знову могли бути разом. Він не вагався, він стрибнув, і його більше ніхто не бачив. Дослідник міфу припустив, що це метафора небезпеки зациклення на минулому і намаганні повернути втрачене, але тепер я знаю, що це не так. Ця історія не метафора, а попередження. Це правда. Вона свідчить про те, що в річці живе щось жахливе. Чим глибше я копався в історії, тим більше знаходив згадок про річку в міфах корінних народів. Деякі схожі на ту легенду, але є й інші, які ще більше заплутують ситуацію. Багато з них згадують якесь божество чи духа, якому поклонялися місцеві жителі. Переклади різняться, але найчастіше його називають королем моху. В одних розповідях він сама річка, в інших духа, з яким люди вели боротьбу. Однак у міфах зустрічається одна спільна тема – це певний договір, укладений між королем моху та місцевими жителями. У деяких історіях йдеться, що люди приносили йому жертви, щоб умилостивити його гнів, тоді як в інших угода. Люди не чіпають його, а він натомість не шкодить їм. Одразу згадав про угоду, яку згадували Мус та інші. Можливо, йшлось про щось подібне. Я не знаю, що думати про міф про короля моху, але після всього, що я бачив, я майже готовий повірити у все, що завгодно. Після цього мені спала на думку ідея нанести на карту місця всіх випадків зникнення смертей, які сталися за останні кілька десятиліття. Спочатку картина вийшла доволі типовою. Більшість випадків припадали на найнебезпечніші ділянки річки та місця, де збирається найбільше людей. Однак невдовзі я помітив щось тривожне. У звітах, де тіла таки не знаходили, майже всі випадки припадали на район навколо поганої води, причому ця закономірність простежувалася протягом усієї історії спостережень. Офіційно це пояснювалося сильною течією, яка начебто відносила їх надто далеко. Але тепер я знаю правду. Цих людей схопили руки і потягли вниз годувати щось. Однак під час дослідження я натрапив на ще більш дивну деталь. Я використовував кілька різних карт, щоб позначати місця зникнення, і помітив між ними розбіжності. Здебільшого карти були схожі одна на одну, за винятком незначних відмінностей, пов'язаних з осушенням струмків і розвитком міста. Але в одному місці, глибоко в лісі на захід від поганої води, карти категорично не збігалися. На одних було вказано, що там просто ліс, на інших – невелике озеро. На деяких старих картах навіть значилася система печер. Я вирішив перевірити цей район через Google Earth, але сталося щось дивне. Зображення виявилося неймовірно розмитим. Усе навколо було чітким, та щойно я переміщав курсор в область, де карти не збігалися, зображення ставало піксельним. Щось усе ж таки можна було розгледіти, але окрім густої рослинності, розрізнити нічого не вдалося. Дивно, що я ніколи раніше не заходив туди. Я багато часу проводив у лісі, але якимось чином завжди обминав це місце стороною. Збираюся перевірити його найближчим часом. Мені здається, що ця таємниця глибша, ніж просто Мус і його команда. Тут відбувається щось куди значніше, і я збираюся з'ясувати, що саме. Побажайте мені вдачі, а якщо я не повернуся, просто побажайте мені удачі. Чорт, я схибав. Після того, як я виявив дивну область на картах, я вирішив туди піти.
Я зібрав усе необхідне: спорядження для походу, камеру для запису знахідок, аварійні сигнальні ракети та пістолет. Я не збирався дати себе заскочити зненацька. На той момент я був сповнений рішучості розкрити дивну таємницю цього міста. Вийшов приблизно о півдні, вирішивши, що досліджувати краще при світлі дня. Я не хотів мати нічого спільного з тими істотами, які з'являлися біля річки вночі, з приманками, як їх називав Клайд. До речі, за останні кілька ночей зникло 3 людини. Не сумніваюся, що це справа рук тих зловісних облич. А решта рятувальників-водолазів шукали їх невтомно, але я щодня брав лікарняний. Я не хотів зустрічатися з Мусом і його командою, доки не розберуся в усьому. Трохи соромно за це, але я сподіваюся, що моє розслідування врятує більше життів у підсумку. Попрямував до дивного місця, яке виявив. Вирішив іти через найгустіший ліс, щоб нікого не зустріти. Похід виявився несподівано довгим і важким. Після всіх нещодавних дощів я ледь міг стояти на ногах. Вже через 15 хвилин я був наскрізь промоклий, увесь у баганюці і двічі ледь не розбив камеру. Подорож забрала неймовірно багато часу, набагато більше, ніж я очікував. Здавалося, я весь час кружляв навколо цілі, не наближаючись до неї. Я уважно стежив за навігатором, але якимось чином постійно збивався зі шляху. Моє місце призначення мало бути просто на сході, лише за милю звідси. Я повернувся в тому напрямку і пішов прямо, але коли знову глянув на телефон, то зрозумів, що якимось чином опинився північніше. Я став трохи ближче до цілі, але з кожним кроком знову віддалявся. Не знаю, як це пояснити. Я просто весь час збивався зі шляху, хоча не мав наміру цього робити. Це тривало кілька годин, і я боявся, що сонце зайде, перш ніж я дістануся місця. Але крок за кроком я все ж таки наближався, поки нарешті не дістався туди. Видовище переді мною збило мене з пантелику. У центрі великої галявини височив гігантський кам'яний моноліт. Ця структура важко піддається опису. Уявіть, що з вершини гори зрізали верхні 500 футів, а потім просто поставили цей шматок у центр поля. Так це виглядало. Ні з чим не пов'язаний кам'яний масив, який підіймався до островерхої вершини. Він нагадував піраміду, але без гладких граней і рівних кутів. У передній частині виднілася розщелина, яка вела вглиб. Із цієї печери витікала невелика річка. Вона була лише близько 10 ярдів завширшки і звивалася галявиною, перш ніж зникнути в лісі. Вода була кришталево чистою і текла на диво швидко. Я пішов за нею аж до самого входу в печеру. Я зазирнув усередину і побачив лише темряву. Прохід ішов далеко вперед. Здавалося, він був відносно прямим, без відгалужень. Увійшов до печери і відразу відчув, як повітря стало холоднішим. Температура впала щонайменше на 10 градусів. Я здригнувся і застебнув куртку. Річка тягнулася вглиб печери, і я йшов уздовж неї, заглиблюючись у дивну гору. Помітив, що всередині не було ні сталактитів, ні сталагмітів. Попри відсутність слідів інструментів, які б вказували на штучне походження, це місце не здавалося і природним. І я продовжував іти, поки не опинився, ймовірно, в самому серці цієї структури. У цей момент я помітив удалені дивне, блакитнувате світло. Прохід звужувався, і невдовзі я вже крався самим краєм річки. А світло посилювалося, поки я раптом не опинився у величезній круглій печері. Стіни були всіяні тисячами крихітних комах, світлякові черв'яки. Чув про такі печери в Новій Зеландії, але не думав, що вони існують тут. Однак мою увагу привертало щось інше, розташоване в центрі печери. Мені перехопило подих, і моя рука відразу потягнулася до пістолета. Річка поступово тоншала і зрештою закінчувалася прозорим круглим басейном. У самому його центрі височив гігантський кам'яний трон, немов висічений просто зі скелі печери. Він був прикрашений намистинами, блискучим камінням і дорогоцінними металами. За звичайних обставин я назвав би його красивим, але вся його краса була зруйнована тим, що сиділо на ньому. Я можу описати це лише як фігуру. Вона була не менше 14 футів заввишки і сиділа прямо, майже велично, на троні.
Її руки лежали на підлокітниках, а на голові красувалася кам'яна корона. Її тіло вкривав густий темно-зелений мох, схожий на той, що я бачив на обличчі біля річки. Там, де мали бути очі, були чорні камені, які безглуздо втупилися в прохід, яким я щойно увійшов. Мене аж пересмикнуло від усвідомлення, що ця істота спостерігала за мною весь час, поки я наближався. У цьому не було сумнівів. Це був той, кого корінні жителі називали Король Мохо. І саме тоді я відчув запах. Він був відразливий, і я не можу повірити, що не помітив його раніше. Це був той самий запах із моїх снів. Мерзена суміш свіжоскошеної трави та гнилої риби. Мене ледь не знудило, і я спробував дихати ротом, але їй це не допомогло. Я відчував його на язиці та в горлі. Він проникав у мене зсередини. Я затиснув ніс і рот однією рукою, а іншою дістав камеру. Це було те саме місце, джерело всіх дивацтв. Це було те, про що розповідали легенди корінних народів, і я хотів, щоб про це дізналися всі. Я увімкнув камеру, спрямував її на зелену фігуру і нічого. Зображення було надто розмитим, щоб розгледіти щонебудь. Просто мішаніна з чорних і зелених плям. Я протер об'єктив сорочкою і знову навів камеру на трон, але зображення не змінилося. Я збирався знову протерти об'єктив, коли почув голос за спиною. «Це не спрацює». Я різко розвернувся і побачив Муса. Він дивився на мене стомленим поглядом. «Він вміє ховатися», – сказав Мус, киваючи в бік фігури на троні. «Камери не працюють, навіть плівка. Чорт забирай, це взагалі диво, що ти сюди потрапив. Зазвичай люди просто губляться». Я повільно потягнувся до пістолета. Він помітив рух і підняв руки. «Ей, спокійно», – сказав він. «Я тебе не скривджу». «Ага, звісно», – відповів я. Мус усміхнувся. «Послухай, тримай руку на пістолеті скільки завгодно. Можеш навіть наставити його на мене, якщо тобі так спокійніше. Просто пообіцяй, що не стрілятимеш без причини». Я залишив руку на зброї, але кивнув. «Ти не повіриш, але я намагаюся захистити тебе». Мус втомлено опустився на холодну кам'яну підлогу. Його зазвичай гладко поголене обличчя тепер вкривала неохайна щетина, а під очима залягли темні кола. «Маячня, ти хочеш захистити мене так, як і людей у поганій воді?» Мус помовчав, а потім тихо сказав. «Ти навіть не уявляєш, як сильно я хотів би їм допомогти». Я дивився на нього. У його очах не було злості, лише втома. Він просто був виснаженим стариганом. Я залишив руку на пістолеті, але вирішив його вислухати. «Що все це означає, Мусе? Чому ти не міг їх врятувати? Ти хоч розумієш, що це?» Він кивнув на трон. «Король Мохо». Ім'я важко злетіло з мого язика, ніби я щойно вимовив щось жахливе. Мус усміхнувся. «Бачу, ти підготувався». Так його називали. «А чи знаєш ти, що воно таке?» Я неохоче похитав головою. Існують істоти, які з'явилися задовго до людини на цій землі, а є й ті, що існували ще раніше. Він дивився на короля Мохо. У його очах не було ні страху, ні пошани, а лише втомлене прийняття. Він існував до всього іншого тут. Він був древнім, коли перші риби виходили на землю, і ще древнішим, коли перші переселенці прийшли сюди. Можливо, він Бог, а можливо, просто ще одна істота, як ми. Усе, що я знаю, це те, що він має незбагненні сили. Ти не можеш його вбити? Мус похитав головою. Те, що там, це не він. Я маю на увазі, це, звісно, його частина. Можливо, щось на кшталт голови, але відрубати голову не вб'є таку істоту. Він – це річка, він – це підземні води, він – це рослинність у воді, він – все. Його вплив поширюється навіть за межі річки. Його неможливо зупинити. Ми можемо лише дотримуватися договору. Я згадав угоду, про яку читав у міфах місцевих жителів і про яку згадували старші дайвери. А що конкретно це за договір? Я не зовсім розумію причини цього, але здається, що король Мохо – лінива істота.
Він не любить, коли йому кидають виклик, навіть якщо його противники не мають шансів. Він просто хоче сидіти в тиші і їсти. Він обмежить свою силу, проявляючи лише її в певних частинах річки, і харчуватиметься лише тими, хто впаде у воду. В обмін люди не чіпають його, а він натомість не шкодить людям. Одне з правил угоди, лише небагато людей можуть знати про існування короля Мохо. Ці люди повинні зберігати його таємницю і стежити, щоб договір не порушували. Вони були захисниками. Ця роль передавалася з покоління в покоління, а коли місцеві покинули ці землі, вона перейшла до поселенців. Клайд і Райан тепер захисники, як і їхні батьки та діди до них. Мені було важко усвідомити, що він мені сказав. Це сягало набагато глибше, ніж я міг уявити. «А як щодо тебе?» – запитав я. Я знав, що Мос переїхав сюди, коли йому було за 30. Він не міг успадкувати роль захисника, як Клайд і Райан. Невдовзі після того, як я переїхав сюди, я полював в лісі неподалік. А раптом здійнялася буря, така, якої я ніколи раніше не бачив. Я блукав лісом у пошуках укриття і наткнувся на це місце. А тоді я й побачив його. Він відразу глянув на зелену фігуру. Наступного дня я розповів про це Райану. Тієї ночі він і Клайд планували мене вбити, але тоді ця істота заговорила з ними. Вона захотіла, щоб я став захисником. Мабуть, щось у мені привернуло його увагу. Він раптом подивився на мене. «Ти порушив договір, коли повернувся з поганої води живим». Я не сказав про це Клайду та Райану, бо знав, що вони вб'ють тебе. Але король Мохо знав, і він розлютився. Ось чому він знову почав використовувати приманки. «Що ми можемо зробити?» – запитав я. Мос глянув на мене і зітхнув. «Ти справді не розумієш, так? Мені теж потрібен був час, щоб це усвідомити». Він вказав на трон. «Він може говорити з нами. Це як голос у нашій голові, але не зовсім слова. Не можу точно це пояснити. Ну і що? Він знає, що ти був у поганій воді, і він міг розповісти Райану і Клайду будь-коли». Холодок пробіг по моєму тілу, коли я почав усвідомлювати, на що він натякає. Чому він не сказав їм? Ці двоє не гребують вбити когось, хто загрожує договору. Чорт забирай, вони це довели нещодавно з Майклом. Майклом? Ти напевно думаєш, що його забрали ті руки, або, можливо, приманки привабили його. Так говорили інші, але я сумніваюся. Він підслухав, як ми говорили про маленького хлопчика, який зник кілька ночей тому. Можу тобі сказати, що деякі речі, які він чув, були досить компрометуючими. Не сумніваюся, що Райан або Клайд вбили його і зробили так, щоб це виглядало як утоплення. Якби його забрала погана вода, його останки ніколи б не були знайдені. Вони вбили його. Я був приголомшений. Я знав, що відбуваються темні справи, і що старші дайвери навмисно ігнорують загрозу, яку становить погана вода, але не міг повірити, що вони справді підуть на вбивство іншого дайвера. «Так, і вони вбили би тебе, якби дізналися, що ти бачив там», – сказав Мос. «Тож питання, чому король Мохо не розповів їм про тебе?» Я згадав, що він сказав про те, як сам став захисником договору. Як Клайд і Райан намагалися його вбити, але король Мохо їх зупинив. «Він хоче мене», – сказав я. Мос кивнув. «Він хоче, щоб ти захищав договір. Схоже, йому подобаються дайвери». Раптом мені здалося, що гігантська зелена фігура на троні дивиться на мене. Ця істота хотіла мене. Я стиснув кулаки. Я ніколи не працюватиму на цю істоту. «Допоможи мені вбити його», – сказав я Мосу. «Або хоча б допоможи мені втекти». Мос похитав головою. «Я не можу». «Ні, ти можеш. У тобі є щось добре. Ти не розумієш». Він підвівся і подивився на мене з виразом повної поразки на обличчі. «Я буквально не можу». Він почав знімати сорочку. Я, збитий з пантелику його діями, міцно стиснув пістолет. Однак моя хватка ослабла, коли я побачив те, що було приховано під його одягом. Зелена маса була в центрі його грудей. Вени кольору водоростей розходилися від неї в різні боки і зникали в його шкірі. «Що за чорт?» «Це його мітка», – сказав Мос. «Так він показує, що я належу йому, і так він тримає мене в узді. Я не можу діяти проти його волі. Воно болить відтоді, як я дізнався, що ти був у поганій воді, і я не можу навіть покинути місто. Він уб'є мене, якщо я піду надто далеко». «Що за чорт? Що за чортівня?»
Я відступив від муса, повторюючи це знову і знову. Усе стало ще дивнішим. Витягнув пістолет і націлив його на нього. «Давай», – сказав він, – «мені вже все одно». Моя рука тремтіла, коли я поклав палець на спусковий гачок. Я дивився на нього, і це тривало цілу вічність, перш ніж нарешті я опустив руку. Я не міг цього зробити. «Я йду». Ці слова прозвучали порожньо. Я був сильно приголомшений на той момент. Мус знизав плечима. «Йди, хоча ти не зможеш втекти. Усе закінчиться так чи інакше». Я вибіг із печери і, опинившись назовні, продовжував бігти. Я біг, спотикаючи через ліс у божевільній втечі. Це диво, що я не спіткнувся і не вбився. Я біг, поки не дістався до машини та не помчав додому. Наймовірніше, це буде мій останній допис. Спробую поїхати сьогодні вночі. Я зібрав усі необхідні речі, і мені байдуже куди їхати. Будь-що краще, ніж це. Я не знаю, що король моху для мене готує. Якщо він такий сильний, як каже Мус, він може знайти спосіб не дати мені поїхати. Не знаю. Боже, мені страшно. Побажайте мені удачі. Прощавайте усі. Після того, як я написав свій останній допис, я швидко схопив свої речі і поклав їх у машину. Я збирався поїхати. У мене не було чіткого пункту призначення. Без родичів і друзів, з невеликими заощадженнями за межами міста на мене особливо нічого не чекало. Але все краще, ніж те, що я побачив у печері. Я був упевнений, що зможу знайти десь роботу, де завгодно, тільки не тут. Я відразу сів за кермо і поїхав на південь. Я їхав прямо, не маючи певної мети. Я хотів поїхати якнайшвидше. Однак, коли я під'їжджав до межі міста, я почав відчувати тупий біль у грудях. Місто віддалялося, а біль посилювався з кожним метром. Здавалося, що щось важке тисне на серце та легені. Ставало важко дихати, і біль поширився навіть на руки. На мить подумав, що це інфаркт, але потім згадав про те, що було на грудях у Муса. Я зупинився на узбіччі дороги. На той момент це був уже не просто біль. Здавалося, що хтось вдарив мене молотом по грудях, і все тіло горіло жахливим пульсуючим болем. Мені ледве вдавалося дихати, а ноги підкошувалися. Смикнув сорочку вгору і подивився на груди. Шкіра в центрі була здута і зеленувата, а з неї розходилися темні вени. Я дивився, як вони злегка пульсують, ледве помітно. Ця штука була джерелом болю. Моє дихання перехопило, і я почав плакати. Не знаю, як довго я це робив. Напевно, стояв біля дороги хвилин 30, просто тремтячи і riдаючи. Усе було так приголомшливо. Раптова поява цієї штуки на грудях і жахливий біль, який я відчував. Через деякий час вдалося взяти себе в руки, і я знову сів у машину, вирішивши поїхати далі, але біль посилювався, поки в очах не попливло. Я продовжував їхати, попри те, що майже нічого не бачив. Однак через деякий час зір зник повністю. Я вийшов і почав іти, вирішивши просто рухатися навмання на південь. Але не минуло багато часу, як мої ноги підкосилися, і я лежав на твердому асфальті в жалюгідному стані. Біль був нестерпним. Я поповз назад до своєї машини і розвернувся, попрямувавши назад у місто. Коли я це робив, біль зменшувався, поки зовсім не зник. І в той момент я зрозумів, що тепер належу йому, а з цим не можна було сперечатися. Не знаю, коли це сталося. Можливо, це почалося, коли я увійшов до тієї печери, а може відбувалося поступово, і я просто не помічав. Зрештою, це не має значення. Відтоді минуло більше тижня. Я провів більшу частину цього часу, чергуючи напади ридання зі станом кататонії. Зараз сиджу у своєму домі, пишу все це. Мені боляче це робити. Протидія йому, навіть написання про нього викликає біль, але його вплив на мене не такий сильний, як на інших. Поки що, принаймні. Я пишу це, тому що відчуваю, що мушу. Правда повинна бути розкрита, хоча я розумію, що мало що можна з цим зробити. Протягом останніх кількох днів до мене прийшло певне усвідомлення. Відчуваю, як стою ближче до нього, зливаюся з його розумом. Можливо, весь цей час договір не був таким уже і поганим, але тепер я розумію, що він не був ним задоволений.
Мос помилявся в усьому, хоча, певно, тепер він відчуває правду. Король не лінивий, він просто відпочивав, а договір був методом легкого харчування, поки не настав час для його повстання. Цей час настав. Я відчуваю його холодний гнів і жахливий голод. Я боюся того, що чекає на це місто та околиці. Не знаю, як далеко сягає його вплив, але якщо Мо сказав правду, то він може бути нестримним. Поки він пробуджується, я відчуваю, як він стає дедалі більш свідомим у моєму розумі. Це дивно, як другий потік думок, який постійно супроводжує перший. Я боюся, що невдовзі він захопить мене. Я не збираюся цього допустити, не дозволю собі стати бездумним слугою цього чудовиська. Те, що в мене на грудях, починає виглядати набагато більш схожим на те, що було в Муса. Я намагався вирізати це, але воно не дало. Ніж зупинився за кілька сантиметрів від моєї шкіри, і жодне зусилля не змусило мої руки рухатися далі. Він тепер частина мене назавжди. Я боюся, що нічого не зможу зробити, щоб звільнитися від нього. Скоро ми станемо одним цілим. У мене є пістолет. Збираюся ним скористатися. Той, хто прочитає це, нехай знає, що все, що я написав, абсолютна правда. Не шукайте мене, а також не шукайте це місто. Тут на вас чекають лише жахи. Або вас поглинуть, або ви випустите її у ширший світ. Я не хочу, щоб щось із цього сталося. Просто знайте, що він існує. Знайте, що такі, як він, існують у нашому світі. І будьте обережні. Живіть із цим знанням. Нехай воно сидить глибоко у вашому мозку, і ніколи не забувайте цього. Не дозволяйте, щоб усе закінчилося, як у мене. Прощавайте.